В активі України вже друга медаль на Олімпійських іграх 2024. Срібло здобув Сергій Куліш у змаганнях із кульової стрільби з гвинтівки серед чоловіків. Наш спортсмен дістався фіналу. Там протягом усього періоду українець до останнього претендував на золоту нагороду. Втім, наприкінці пропустив уперед китайця Лю Юкуна. Першу для України медаль на цьогорічній Олімпіаді в Парижі раніше здобула фехтувальниця Ольга Харлан, ставши бронзовою призеркою. Нагадаю, літні Олімпійські ігри стартували 26 липня і триватимуть до 11 серпня. На тепер серед лідерів медального заліку Китай, Франція, Японія, Австралія та Сполучені Штати. Матвій Бідний, очільник Міністерства молоді та спорту України, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Матвію, я вас вітаю в нашому ефірі. Доброго дня. Пане Матвій, я знаю, що ви зараз на прийомі у мера Парижу. Розкажіть детальніше про цю зустріч. Насправді, пані мер запросила нашу національну збірну команду привітати, подякувати, вручити почесні нагороди нашим спортсменам, оскільки сьогодні вони насправді є героями. Як в таких умовах все ж таки вони... По-перше, вони представляють нашу країну на цьому найбільшому спортивному івенті. Маючи купу пропозицій за кордону, вони все рівно, вони з нами, вони патріоти нашої країни. Попри всі складності в підготовці, вони могли підготуватися і сьогодні вибрали право сьогодні бути тут. І багато хто з них вже бореться і боротиметься за медалі. Пані Ідальго є дуже великим патріотом України. Кілька разів протягом цієї повномасштабної війни вона була в Києві, в Україні і займає категорично проукраїнську позицію. Вона була однією з перших, хто заявив про те, що Париж не чекає росіян на іграх Олімпіади. І тому нам дуже приємно бути тут. І сьогодні дуже велика увага приділяється українській збірні, представникам України. І це тішить. Це тішить, тому що ми розуміємо, що сьогодні за Україну вболіває увесь світ. І не тільки на спортивній арені, а й на полі бою. Скажіть, будь ласка, в яких видах спорту сьогодні виступали наші спортсмени? І які здобутки маємо? Сьогодні наші спортсмени виступали в дзюдо, в стрільбі, як ви знаєте. Наш спортсмен здобув срібну нагороду. Також сьогодні були змагання із дзюдо. Тенісисти наші, тенісистські дівчата наші сьогодні грають. Ну, тобто ми широко представили фактично у всіх видах програми. Ми вболіваємо за нас. Точніть, будь ласка, наскільки я знаю, срібло у стрільбі з гвинтівки на 50 метрів – це перша в історії медаль України в цьому виді спорту. Я не помиляюся? Якщо не помиляюсь, то ви праві. І насправді дійсно наш спортсмен на минулій Олімпіаді міг здобути цю медаль, але все ж таки повернувся і виборов її сьогодні. Не будемо забігати наперед, але все ж таки, як ви вважаєте, в якому виді спорту ми ще можемо посісти призові місця? На кого покладемо надію? Не хотів би я виділяти. Не хотів би я виділяти когось. Кожен сьогодні може зосередитися і кожен може показати навіть більше свого попереднього максимуму. Тому ми сьогодні покладаємо надію на кожного нашого атлета. Так, це спорт і може бути все, що завгодно. А як ви оцінюєте підтримку наших спортсменів? Тому що це дуже важливо. Ну, сьогодні ми бачимо, що, як я вже казав, сьогодні за нас боліває весь світ. Наших спортсменів на церемонії відкриття звучали як героїв оваціями. Сьогодні просто всі, хто приходять або на спортивні споруди болівати, або приходять до українського дому Voilà Space, вони всі висловлюють захоплення від того і нерозуміння того, як в таких умовах сьогодні можна готуватися, і як можна було пройти через все це і бути сьогодні присутніми на іграх Олімпіади. А що всі наші атлети говорять, що сьогодні вони є частиною українського суспільства, вони є громадянами України, які на собі відчувають все те, що сьогодні коїть Росія з нашими мирними містами, за нашою країною. І ми, власне, є тими амбасадорами, які сьогодні тут. Але ми приїхали не на свято, ми приїхали показати всьому світу свою волю до перемоги, стійкість, мужність, показати Україну як потужного, спроможного партнера. Тому нам сьогодні не до святкування, і ми робимо все, що можна для того, щоб наближати нашу перемогу. У нас залишається буквально одна хвилинка. Розкажіть, будь ласка, детальніше про Voilà Space, де презентували мультимедійний проєкт The Will to Win. Розкажіть, будь ласка, детальніше про це. Will to Win. Так, це в рамках нашого культурного простору Voilà Space демонструється проєкт, який розроблений і реалізований асоціацією «Дивись українське». Це низка фотографій, низка відеороликів, яка висвітлює життя наших атлетів протягом війни. І це дуже драматичні історії, дуже драматичні особисті переживання, про які розповідають наші атлети, які показують на прикладі атлетів, що сьогодні відчувають українці, з чим сьогодні український народ, з чим сьогодні щодня стикаються українці. Тому це дуже драматична виставка, дуже драматичне таке. Там і відеоматеріали є, і якісні фотороботи. Вона сповнена такого глибокого смислу. І це дуже важливо сьогодні, щоб весь світ через такі роботи намагався хоча б трошки відчути те, що відчувають сьогодні в Україні. Дякую вам дуже, пане Матвію, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Всім нашим спортсменам бажаємо успіхів і вдалих виступів. Гарного вам вечора. Вболіваємо за нас. Дякую, до побачення. Нагадаю, це був Матвій Бідний, очільник Міністерства молоді та спорту України.